На годинниках 7 час поговорити про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби ворог 6 разів порушив режим тиші. Російські найманці накривали вогнем із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під атаки бойовиків потрапили оборонці Кримського, Луганського, Красногорівки та Лебединського. Втрат у лавах українських захисників немає. Катери, захоплені росіянами в Керченській протоці, сьогодні передадуть Україні. Йдеться про судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Напередодні їх у супровіді російської берегової охорони вивели з Керчі. За нашими кораблями у бік Криму з українських портів вийшли 3 буксири. Відомо, що передання має відбутись в нейтральних водах, ймовірно, неподалік мису Тарханкут, повідомляють ЗМІ. У Харківській лікарні помер 3-й військовослужбовець, який постраждав під час вибухів в Балаклії. 43-річний водій зазнав численних осколкових поранень. 2 дні чоловік був у реанімації, однак урятувати його не вдалося. Нагадаю, у п'ятницю під час планових робіт з утилізації залишків боєприпасів на військовому арсеналі загорівся ракетний двигун. За ним спалахнули ще 2 десятки. 1 з саперів загинув на місці, 2-й помер дорогою до шпиталю. Наразі в лікарнях залишаються 3 військовослужбовців. Наодинці з бідою на Буковині досі оговтуються від наслідків негоди, яка вирувала тут наприкінці літа. Тоді сильний град побив будинки в райцентрі Сторожинець. Без даху лишилися понад 2,5 тисячі домівок. Щоб відновити їх, люди були змушені брати кредити. Чому досі ніхто не допоміг жителям? Наші журналісти спробували з'ясувати. Серпень, райцентр Сторожинець. Тоді негода вирувала лише півгодини, та лиха наробила чималого. Понищило потолки в хаті, криша на хаті, криша на прибудові, сарай, шопра. Все потрібно міняти. Град нищив усе на своєму шляху. У цій школі стихія повністю зруйнувала дах і перекриття, пошкодила фасад, повибивала шибки, затопило приміщення бібліотеки, учительської та медпункту. Страх, великий страх, тому що це все лилося з усіх сторін, з усієї криші, в кожному куточку. Без покрівлі залишилися 2 тисячі приватних будинків, 18 багатоповерхівок і 5 шкіл. Залишки побитого шиферу на цей склад звозять і досі. На міському звалищі вже не вистачає місця. Тут десь процентів, може 15, може 20 битого шиферу з усіх будинків. Загальна десь площадь битого шифера 250 тисяч квадратів. Щоб відновити будинки, місцеві жителі влізли в борги понад 16 мільйонів гривень. Міська рада досі не сплатила будівельникам, які погодилися в борг ремонтувати школи. Будівельники дзвоня, требують грошей. Ми звертаємося в міську раду. Міська рада не має звідки. Кожен день по 100 чоловік звертається до влади. Вони вірили в те, що буде компенсація. Ми в своїй можливості 1 400 000 гривень дали по 1 400 чоловікам, дали по 1000 гривень. 50 звернень ми написали в різні інстанції, от. І тільки поки негативні відповіді. Загалом стихія завдала збитків на понад 100 мільйонів гривень. Попри обіцянки чиновників, люди й досі не отримали компенсацій. Громадські активісти переконані, необхідну суму можна назбирати, якби не гальмування з боку обласних чиновників. Зробіть, будь ласка, так, як належить по закону. Тобто, щоб міська рада прийняла рішення, що в неї немає коштів, районна рада прийняла рішення, що немає коштів, і обласна рада прийняла рішення, що немає коштів. Обласна рада прийняла рішення, що в неї немає коштів, по-моєму, позавчора. Ну, тобто, срок цей обмін документами, оце наше, як це, електронний документооборот, оцей побіг він між цими, між державними структурами, от він заповільнює цей процес. І зараз, розумієте, от, зараз приїде якась комісія, да, 80% дахів перекрито. От іди докажи, що у тебе була розбита криша. У Сторожинці тим часом написали ще одне звернення до профільного міністерства. Просять грошей, щоб хоча б розрахуватися з будівельниками і виплатити мінімальну компенсацію містянам. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівецька область. Поліція Гонконгу штурмом узяла університет, в якому забарикадувалися студенти. Проти мітингарів застосували сльозогінний газ і водомети. Ті закидали силовиків цеглою, коктейлями Молотова, обстрілювали саморобних катапульт і луків.
Біля одного з виходів з навчального закладу спалахнула масштабна пожежа. Десятки протестувальників заарештовані. За участь у акціях їм загрожує до 10 років за ґратами. Нова хвиля протестів в автономії піднялась після загибелі одного з активістів 8 листопада. 22-річний студент помер під час заворушень від травм. Грузинська опозиція заблокувала входи в будівлю парламенту країни. На ворота повісили замки та розбили поруч намети. Протестувальники мають намір не допустити на роботу депутатів та вимагають призначення позачергових виборів. Минулого четверга законодавці не ухвалили поправки до Конституції, які передбачають запровадження пропорційної виборчої системи. Після цього сотні грузин оголосили безстроковий протест. Докладніше в сюжеті. 20 тисяч людей вийшли на антиурядові протести в Тбілісі. З прапорами Грузії, ЄС і НАТО вони ходою пройшлися до парламенту. Серед мітингарів – лідери найбільших опозиційних партій – Єдиного національного руху, Європейської Грузії та громадського руху «Лело». Від депутатів вимагали призначити дострокові парламентські вибори наступного року. Утім, не за змішаною, а за пропорційною системою. Також наполягали на відставці уряду та нинішнього складу ЦВК. Перехід до пропорційних виборів і негайні вибори. Нинішній уряд втратив легітимність і право керувати країною далі. Ось і все. Зміна виборчої системи була головною вимогою мітингарів під час першої хвилі протестів у червні. Тоді демонстранти погодилися скласти зброю лише за умови, що невдовзі парламент проголосує за відповідний законопроект. Однак минулого четверга законодавцям не вдалося ухвалити конституційні поправки, які б дали змогу перейти від змішаної виборчої системи до пропорційної. Опозиція виступає за перехід на нову систему вже на виборах у жовтні 2020-го, оскільки вважає, що змішаний порядок грає на руку керівній партії «Грузинська мрія» на чолі з олігархом та екс-прем'єром Бідзіною Іванішвілі. Цей уряд неодноразово дурив нас. Усе, що ми маємо, це порожні обіцянки, які ми чуємо вже не один рік. Це найбільш корумпований і некомпетентний уряд в історії незалежної Грузії. Демонстранти заявляють, зібралися на мітинг, щоб показати, дороги назад немає. Умови про зміну виборчої системи мають бути виконані. А Грузія не місце для проросійських олігархів на кшталт Іванішвілі. Сам лідер провладної грузинської мрії стверджує, мовляв, підтримує виборчу реформу. А в зриві проєкту звинувачує опозицію. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Британський принц Ендрю вперше дав розлоге інтерв'ю щодо причетності до масштабного секс-скандалу. Зокрема, про дружбу із засудженим злочинцем Джефрі Епштейном та інтимних стосунках із 17-річною американкою. Подробиці дивимося далі. Віч навіч із ведучою, жодних заборон щодо запитань. Перша спроба пояснити, що ж сталося. Син королеви, принц Ендрю, сам ініціював розмову з пресою. Ми тут у Букінгемському палаці за дуже незвичних обставин. Дійсно, не часто членів королівської сім'ї допитують про участь у секс-скандалі. Причина цьому – давня дружба із американцем Джефрі Епштейном. Це мільярдер, якого засудили за сексуальні злочини, зокрема, залучення неповнолітніх до проституції. Навіть після виходу Епштейна із в'язниці принц продовжував відвідувати його у Нью-Йорку. У його будинку мені було зручно зупинятися. Я багато про це думав. Тепер я розумію, що це було неправильно. Я визнаю, що моє рішення було затьмарене через те, що я людина високих моральних чеснот. На цьому відео видно, як принц проводжає молоду жінку. Це один із багатьох маєтків Епштейна. А ось фотографія з вечірки, організованої мільярдером. Ця дівчина, 17-літня Вірджинія Робертс. Каже, за вказівкою Епштейна тричі мала інтимні стосунки із британським принцем. Чи пам'ятаєте ви знайомство з Вірджинією Робертс? Ні. Ви знаєте, що ніколи не зустрічали її, чи ви просто не пам'ятаєте цього? Я не знаю, чи зустрічав її. Я не пам'ятаю зустрічі з нею. Це я на фотографію, але чи моя це рука на талії, чи це щось... Я не пам'ятаю такої ситуації цієї фотографії. Це інтерв'ю мало поставити крапку у темі секс-скандалу та участі принца в ньому. Утім, викликало ще більше обурення. Адже ані вибачень, ані каяття щодо дружби із секс-злочинцем із уст його високості не прозвучало. Чи шкодуєте ви про дружбу з Епштейном? Зараз все ж таки ні. Причина цьому така. Люди, яких я зустрів, та можливості, які переді мною відкрилися завдяки йому, були насправді дуже корисними. У Букінгемському палаці інтерв'ю сина королеви не коментують. Хоча відомо, що її величність дала згоду на зустрічі з пресою. Наразі ж очевидно, що спроба пояснити дивну дружбу із американським мільярдером провалилася. Анна Філь, Світлана Чернецька, телеканал Інтер.
І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 8:00. Дякую, що ви з нами.